лікарні. Ми з вами кажемо тим хлопцям, які на передовій. Слава! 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 Зараз прошу до слова Тараса Жирка. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Людське життя – це найбільша цінність, і посягати на нього – це посягати на творіння рук Господніх. Посягати проти людського життя – це посягати проти життя на землі. Це ставати проти Господа, а проти Господа ніхто не може постати, тому що він програє. І ті, хто стоять там, по той бік барикади, у них ще є шанс змінити своє життя, тому що один зі стовпів християнства, апостол Павло, теж переслідував християн, але по дорозі на Дамаск Господь скинув його з коня і сказав: «Савле, нащо переслідуєш мене?» І він просвітився. І його життя змінилося, і ваше життя може змінитися. Ще не пізно. Зробіть крок, перехрестіться, ви хрещені. Багато у вас на грудях висить хрест. Це знак Божий, те, що ви теж Божі діти. І ви Божі діти тільки тоді, коли ви робите Божі діла, а не сатанинські. І зрештою, це не є боротьба проти Януковича. Це є боротьба проти сатани. І сатана зараз оголошує війну Господу. І ми з вами, Божі діти, ми стоїмо тут за Господа Бога. І Він не дасть нас. Він не дасть нас на поталу. Тому будьмо єдними. Будьмо єдними в молитві. Будьмо сильними. І там ті дрова, які ще залишилися, несіть все туди і кидайте в цей вогонь. Він закриває нас від сатани. Він допомагає нам тут вистояти і не дає їм перейти на нас. Допомагайте одне одному. Не стійте, не дивіться, будьте мурашками, будьте бджолами, які носять мед до вулика нашої перемоги. Сонце вже не за горами. Воно вже сходить, воно вже по дорозі до нас. Оце є сонце правди, оце є сонце нашої перемоги. Слава Україні! Ми переможемо! Боже великий єдиний,